На театральному майдані Тернополя організували виставку автомобілів, які захисники використовують на фронті. Під час заходу збирають гроші на пікап для 2-го інтернаціонального легіону. Для збору встановили скриньку, а також розмістили реквізити, куди можна перерахувати гроші. Донат робить тернополянка Христина Романюк. Задонатила невелику суму, але вважаю за те, що немає великих чи малих донатів, є донати, які потрібні завжди. Задонатила 100 гривень. Збір зараз досить є актуальним і збір на автівку, він не може чекати довгий період часу. Сканує QR-код, щоб надіслати гроші на авто, тернополянка Тетяна Вороницька. Я вважаю, що це наш обов'язок долучатися для такої доброї справи, яка реально поможе пришвидшити нашу повністю перемогу. Я побажала нашим добровольцям і добровольцям з інших країн здоров'я, щоб вони були в безпеці, ну, якомога більше, як там можливо. І побажала добра і вдачі. Я тут прийшла, щоб просто підтримати і, ну, поширити збір, щоб більше людей знало. Я поширила декілька світлин собі в соціальній мережі і от просила всіх своїх знайомих, щоб прийшли, щоб підтримали, ну і задонатили. На захід прийшов військовий із Великобританії Пол Огілві. Від вересня минулого року чоловік проходить реабілітацію після поранення під Бахмутом. Чоловік в іноземному легіоні захищав Україну з березня 2022 року. Про необхідність автомобілів на фронті чоловік каже. Майже кожних 2-3 дні ми втрачали машини. Дуже важливо мати автомобілі на війні. Чим більше, тим краще. Військовослужбовець іноземного легіону Збройних сил України на псевдо Бора Бора з перших днів війни захищає Україну. Чоловік приїхав з Бразилії. Каже, придбаний автомобіль відвезе на позиції, де несе службу його підрозділ. Завжди потрібні автомобілі, бо машини ламаються. Багато автомобілів підриваються на вибухівці. На придбання пікапу потрібно зібрати 300 тисяч гривень, розповів співорганізатор заходу Ярослав Колодій. За його словами, автомобілі для захисників привозять з-за кордону, тут їх ремонтують і передають військовим. Цей пікап – це та машина, яка має лебідку, та яка має колеса, 4 якби, позашляхових колеса. Високий кліренс, 4 ведуча, дизельний двигун. Така машина, яка потрібна хлопцям. Насправді вони просять її напрям якнайшвидше для того, щоб їм передати, для того, щоб виконувати бойові завдання. Від початку 24-го відкритої збройної агресії рашистів ми вже 377 пікапів більших військових машин наколядували, пригнали, поремонтували і передали по трьохсторонньому акту, включаючи представників Міністерства оборони, військовим частинам. Відповідно, автомобілі, ті, які стоять тут, ми їх взяли для того, щоб тернополяни мали можливість побачити, які автомобілі потрібно для наших бійців. Захід на театральному майдані Тернополя тривав 4 години. За цей час зібрали 42 367 гривень, розповів Ярослав Колодій. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.